Дана Дідковська, «Усі його жінки». Роман. Роман-газета, номер 1 за 2002 рік. Читає Ігор Мурашко. Робочий день невпинно добігав кінця, але тільки тепер о 5-й починався основний наплив покупців. Оля разом з напарницею не стояли без діла. Давали поради, називали ціни, рекламували новинки та пропонували класичні аромати. Оля любила свою роботу. І хоча мама інколи несміливо натякала на те, що її дочка варта кращого і посада продавця у парфумерному відділі не є межею для мрій і сподівань, вона, стоячи серед розмаїття яскравих коробочок і вишуканих флаконів, овіяна найкращими і найдорожчими пахощами, в оточенні розкішних клієнток, почувалася справжньою жінкою. Вона якраз пробивала чергову покупку, коли до каси протовпилася ефектна брюнетка у бежевому шкіряному піджаку. Поки Оля, зафіксувавши на обличчі стандартну ввічливу посмішку, вдивлялася в екзотично вродливе, проте надзвичайно знервоване лице, брюнетка вчитувалася в ім'я та прізвище на її бейджику. Нарешті, підвівши очі, у яких палала ненависть, жінка втупилася в Олю і люто просичала. «Ну, здрастуй, здрастуй, родичко!» В її інтонації не було і натяку на родинні почуття. «Не впізнаєш?» «Вибачте, ви мене з кимось плутаєте?» Оля сподівалася утримати розмову в традиційно ввічливому стилі, в якому належало спілкуватися з покупцями. «Ми з вами не знайомі». Та брюнетка заголосила на всю крамницю. «Я від тебе не відчеплюся, доки не витрясу половини Ярославових грошей. Второпала, я хочу отримати свій спадок. Я маю на це право більше, ніж будь-хто. Більше, ніж ти, коза драна. Віддавай гроші, бо взагалі пошкодуєш, що вискочила за нього. Проклинатимеш той день, коли ви зустрілися». Оля не знала, як реагувати. У тому, що жінка не сповна розуму, в неї не було сумніву. Тим часом її напарниця відчула, що вже час втрутитись. «Я не зрозуміла, що тут діється?» Вона підвищила голос. «Жіночко, негайно вгамуйтесь, бо доведеться викликати охорону. Якщо вам потрібні неприємності, то ми їх вам легко влаштуємо». «І затям собі я чекати не буду. Я й так шкодую, що як дурепа тихенько сиділа півроку, аби заявити свої права на спадок». Наголос прибігла з першого поверху охорона. З'юрмилися цікаві покупці, з'явилась Ірина, головний менеджер. Але брюнетку це ані трохи не збентежило. «Відчепіться від мене. Вона мене обікрала. Я на цю козу в суд подам. Я перша дружина її чоловіка. Виховую його сина». Вона тицьнула розгорнутий паспорт під ніс Ірині. «І тепер, коли за півроку по його смерті заявляю права на спадок, мені, бачите, повідомляють, що все записано на його нову дружину. У мене дитина голодує, а ця хвойда жируватиме? Чуєш, тварюко, я точно знаю, що він залишив тобі чималі гроші. Краще віддай їх сама, бо інакше я тобі пекло влаштую». Охоронці мало не силоміць потягли навіжено до виходу, а Оля, вражена останніми словами, рвонулася слідом.
Краще піди причуприся і заспокойся, бо начальство тобі цього гармидеру не подарує. Ірина, повернувшись, лише недобре зиркнула і покрокувала до свого кабінету. Роззяви порозходилися, і наступні півтори години минули напрочуд спокійно. Після роботи Оля квапливо попрощалася з подругами і прожогом вискочила на двір. Лагідного квітневого вечора Хрещатик вирував, переповнений закоханими парочками. А Оля прагнула лише якнайшвидше випити чаю з м'ятою і впасти на своє ліжко, а що краще припасти до маминого плеча і пожалітися, яким нещасливим видався цей день. Раптом просто перед нею з юрби вигулькнула навіжена брюнетка і, угідливо посміхаючись, заступила їй дорогу. «Привіт, подруга! Сподівалася, спекатися мене? І не думай! Заждіть! Давайте вирішимо все спокійно!» Оля не на жарт злякалась. «Вибачте, не знаю, як вас звати. Невже не знаєш?» Брюнетка підступила ближче. «Ти ба, ну нехай, Жанною мене кличуть». «Жанна, повірте, Ясик нічого по собі не залишив. Мені навіть грошову допомогу на роботі дали, щоб я змогла його поховати». Оля поспішала викласти все раніше, ніж та жінка знову здійме гвалт. «Мені трохи допомагає його останній партнер, але це навряд чи той спадок, на який ви розраховуєте. Звісно, я вас розумію, у вас дитина. Якщо я можу вам чимось... Ну, послухайте, Жанна, у вас є час?» «Дивлячись на що?» У примружених очах брюнетки промайнула цікавість. «Ми могли б під'їхати зараз до мене, точніше туди, де ми мешкали разом з Язиком, побалакали спокійно. А ви побачили б, як ми жили. Згода?» Мама зустріла Жанну зі своєю традиційною гостинністю та доброзичливістю. Як годиться, потеревенили про погоду. Мама поскаржилася, що Оля останнім часом рідко буває на свіжому повітрі, наговорила гості компліментів, увімкнула чайник і врешті пішла дивитися телевізор. Оля і Жанна залишилися сам на сам. «Ну, і що далі?» – Жанна глузливо хмикнула. «Чай з сонячним варенням – це, звісно, непогано. Проте мені потрібні бабки, і краще поділитися зі мною добровільно, ніж намагатися мене одурити». «Жанна, повірте мені, я не знаю, про які гроші ви торочите. Зверніться навколо, погляньте, як ми з мамою живемо. Хіба схоже на те, що в цій хаті є особливі достатки?» Оля навіть зашарілася від хвилювань. «Коли ми познайомилися з Ясиком, справи у нього були кепські. Він якраз прогорів, клавши гроші в якусь сумнівну справу і втратив все, що мав. У нього тоді був важкий період. Ясик почав пиячити, зовсім зневірився в собі. Потім наче побачив світло в кінці тунелю, винайшов якийсь новий спосіб швидко розбагатіти і загорівся цією ідеєю. Ми з мамою продали нашу чотирикімнатну квартиру на Печерську, щоб він отримав початковий капітал і переїхали у цю квартирку. Ясик запевняв, що це все тимчасово, але ми живемо тут уже 4 роки. Звісно, я ні на що не нарікаю. Весь цей час він отримував нас із мамою, і я по-справжньому кохала його. Шалені гроші він так і не встиг заробити. Йому не щастило». «Ага, кажи, кажи». Гостя перебила потік сумних спогадів. «А то, щоб ти знала, ми зустрілися з Ясиком напередодні його смерті у нічному клубі.
Але вже після смерті з'ясувалося, що його партнер Віктор устиг викупити його частку, а Ясик знову розпочав новий бізнес. А що то за бізнес і куди поділися гроші, я не знаю. Ну, подивіться, де ви тут бачите сейф? Мені колготи нема за що купити, а ви кажете 50 тисяч. І нащо ж ти, кізенько моя бідолашна, живеш? Жанна все ще глузувала, але вже не була такою агресивною. На зарплату? Оля наче виправдовувалася. Віктор кілька разів заїжджав, залишав потрохи грошей. Якщо у вас така вже скрута, можна попросити в нього, гадаю, він не відмовить? Тим паче Ясиковому сину. Віктор, це Вітя Стеценко? Ви з ним знайомі? Оля шалено зраділа цьому першому натяку на нормальну розмову і якимось внутрішнім чуттям усвідомила, що зуміла переконати Жанну. Була знайома. Але цього просити марно. Він за 10 баксів давиться. А щоб комусь там допомогти, то вже поготів. Запала тиша. Оля все ще ніяковічі. Сьорбала заспокійливий чай, міркуючи над тим, що ще варто сказати гості, аби остаточно довести абсурдність її претензій. Жанна явно розгублена, теж заглибилась у свої думки, меланхолійно поїдаючи варення. Хвилин 10 так і сиділи мовчки. Ні, ну просто голова обертом, нарешті, наче прокинулась Жанна. Я ж на власні очі бачила в нього бабки. Більше того, він, очевидь, легко їх витрачав. Люди так не ставляться до останніх 100 баксів. Та ще й тачка. До речі, де вона? Машину мені довелося віддати. Оля знітилась, ніби зізнавалась у чомусь ганебному. Його приятель Славик приніс мені боргове зобов'язання. Ясик якимось чином завинив йому 15 тисяч доларів. І ти віддала йому Ясикову БМВ? От дурепа! Ну, скажи мені врешті-решт, як померла ця наволоч, наш спільний чоловік? Жанно, я розумію, може Ясик і завдавав вам болю. Оля осміліла до того, щоб робити зауваження. Але його вже немає. А про мертвих, як то кажуть, або добре, або нічого. Ну, гаразд, гаразд. Матиму на увазі. До речі, давай на ти. Все ж таки, майже родички. Вона покінчила з варенням у своїй розетці і запросто присунула до себе Олину. Викладай, що там з ним трапилося. Про раптову зупинку серця мені відомо, а от подробиці. Я мало що можу тобі розповісти. Перше на ти вийшло доволі несміливим. Я цілий день була вдома, чекала Ясика з роботи, коли зателефонувала його родичка. А, ну ти ж з нею, напевно, знайома. Його тітка Ілона. Може, пам'ятаєш, у неї дача поряд з Ясиковою? Щоб не розплакатись, Оля заходилася на багатий край скатертини. Ще один їхній сусід знайшов Ясика, наче непритомним, і відразу кинувся до неї. Бо Ілона Віталіївна, якщо пам'ятаєш, лікар. Вона прибігла і встановила, що Ясик помер. А вже потім судмедексперт з'ясував причину смерті. Завжди Жанна зацікавилась настільки, що забула про варення. Це трапилось, якщо не помиляюся, на початку жовтня. А за яким бісом він поперся туди о такій порі року та ще й посередині?
акумулювати енергію. Сусідів це вже давно не дивувало. До того ж він утеплив будинок і міг ночувати там навіть узимку. І світло в нього завжди було. Я собі возив з собою автономний електрогенератор, який працює на бензині. А тепер, кізенько, покрути мозком. Ганна переможно глянула на дівчину. На все це бабок вистачало, купувати машини теж. А як помер, самі борги? Не розумію, на що ти не тікаєш? Я прямо кажу, це ти, подруго, гальмуєш і ніяк не второпаєш, до чого я веду. Невже за ці півроку ти жодного разу не замислилася, куди поділися бабки? Ти ж маєш на них усі права. Які гроші? Ти знов за своє. Ми, звісно, не бідували, але і не жили на широку ногу. Я взагалі дивуюсь, як ти могла зустріти його в клубі. Ми не дозволяли собі таких розваг, хоча, може, в Ясика там була ділова зустріч. Десь за тиждень до смерті я попросила в нього $100 на нові чоботи. Він дав мені 200 і сказав, щоб я витрачала їх економно, бо це його останні і невідомо, коли в нього знов будуть гроші. Послухай. Жанна, яка ще недавно мріяла влаштувати Ользі пекло, тепер починала бачити в ній мало не подругу. В житті рідко трапляються як дива, так і збіги. Ясик продав свою частку в крамниці, отримавши 50 штук баксів, і через кілька тижнів раптово помер. Та невже в тебе і гадки не виникло, що його або довели до серцевого нападу, або просто вбили заради грошей? «О, Боже!» – Оля стомлено зітхнула. «Ясик був звичайнісіньким невдахою. Кому знадобилося його вбивати його?» «Ну, зараз людей за десятку вбивають, а у мого нашого чоловіка було 50 штук зелені». «Це ще вилами по воді писано». Оля спричалася, але вже досить мляво. «Тепер, власне, моя пропозиція». Гостя вправила своє, відчуваючи, що кожне слово потрапляє на благодатний ґрунт. «Ми розлучились 10 років тому. Ти знаєш набагато більше про Ярославові справи. І всі його друзі знають саме тебе, як його дружину. Проте сама знайти ці гроші ти не зможеш. Не та вдача. А вдвох ми маємо хоч якийсь шанс витрясти наші бабки. Все, що отримаємо, поділимо навпіл. До речі, ти не цікавилася, чого це здоровий 37-річний чоловік помер від раптової зупинки серця? Подумай, завтра зранку я зайду. Все. Бувай». Оля навіть не встигла підхопитися слідом за гостею, а за мить почула, як Жанна прощається з матір'ю, і одразу потім гучно гупнули двері. Ніч пройшла без сну. Крапля камінь точить. Жанині балачки, попри все, зробили свою справу. І Оля вже собі не уявляла, як могла не замислюватися над цим останні півроку. Після того, як чоловік пішов з життя, вона потонула у своєму горі, осліпнувши і оглухнувши до всього на світі. Натомість лише пекучий біль, нескінченні сльози, образа на долю і гірке незмінне запитання «Невже я це заслужила?». Протягом півроку вона намагалася знайти відповідь, знов і знов переглядаючи своє коротке життя, відшукуючи у минулому страшні гріхи і фактори.
Аж раптом звідкилясь узялась ця Жанна і перевернула все догори дригом. І глузливі натяки на те, начебто Оля погано знала свого чоловіка, змусили її вперше замислитись, чи вірно вона жила, і чи справді ідеальна дружина має бути саме такою, як вона собі це уявляла. Але сумнів швидко зник, а неясне почуття провини залишилося, бо Оля несподівано усвідомила, що в тій вселенській жалобі керувалася здебільшого егоїстичними міркуваннями, замість виконати свій істинний обов'язок і з'ясувати, що насправді сталося з Ясиком. Прихід Жанни Оля прогавила. Плескаючись у ванній, почула, як мати з кимось теревенить, але їй навіть на думку не спало, що Ясикова колишня могла з'явитися так рано. Загорнувшись у рушник, Оля вийшла в коридор і почула з кухні знайомий хрипкуватий голос. «А ви, Тамара Борисівна, примушуйте себе. Життя – це рух, спина спиною, але сидіти цілими днями вдома теж не можна. Ось зараз остаточно потепліє і давайте. Тільки не на лавку під під'їзд, а кудись у ліс чи у парк. Та я, Жанночко, і не можу з сусідками на лавці довго сидіти, з ними нудно. Тільки те й роблять, що плітки переказують. А ось і Оля. Зараз будемо снідати». Мати заходилася накривати стіл, а Ольга, так і стоячи в самому рушникові, мовчки розглядала гостю. Жанна була вдягнена у темно-синій класичний костюм, як у справжній бізнес-леді, що ніяк не асоціювався з образом учорашньої екзальтованої, брутальної, некерованої жінки. Але й тепер вона не виглядала на свої 36-37. Ідеальна фігура, обличчя майже без зморщок. «Привіт!» – Жанна демонструвала бездоганні губи і надзвичайну приязність. «Вибач за ранній візит, але я вирішила перехопити тебе до роботи». «Ну та як? Зважилася?» «У принципі», – Оля стримано посміхнулася гості. «Давай спочатку поснідаємо. Сьогодні я не працюю. У мене тепер 3 дні вихідних, отже часу вдосталь». Після сніданку Оля рішуче попросила в Жанни паспорт і особисто присвідчилася тому, що та взяла з Ясиком шлюб у 82-му році, у 86-му народила сина і в 91-му розлучилася. «Пробач», – Оля присунула до гості її улюблене суничне варення. «Але Ясик лише раз згадував, що був одружений, і сказав, ніби по молодості оженився на своїй однолітці, а ти аж ніяк не схожа на його однолітку». «Нічого, все нормально». Не зреагувавши на комплімент, Жанна відвела погляд. «Не здивуюсь, якщо він і про Микиту не згадував, а те, що документи перевірила, молодець. Не така ти наївна, як видаєшся на перший погляд. То що, ти зі мною?» «Так, я обдумала твої слова і дійшла висновку, що ти частково маєш рацію. Але як воно буде на ділі? Що саме ти плануєш робити? Наша мета – дістатися грошей, на які ми обидві маємо право. Спершу, напевне, є сенс побалакати з його компаньйоном і близькими приятелями. Ну і, звичайно, з тим, хто вів його справу, якщо ти кажеш, що велося слідство. І запам'ятай, мусимо триматися разом. Ми з Тамарою ходимо парою. Тандем двох дружин.
А тут ти станеш у пригоді, бо наші спільні претензії на спадок вельми вагомі. Мені Віктор може відповісти, що я вже багато років як розлучено з Ясиком, а тобі, що прямий його спадкоємець, єдиний син. А ти так собі дівчина, з якою він прожив кілька останніх років. Хіба що зі штампом у паспорті. І все. Тепер мерщій, перевдягайся і гайда до Стеценка. Начебто все. Чекаю тебе на дворі. Вітрина спортивного магазину вигравала на сонці барвистими оголошеннями про сезонний розпродаж. Відшукавши очима яскраву вивіску з назвою, Жанна реготнула. «Ти диви, Олімп! Упізнаю небибагливий смак нашого спільного чоловіка і навіть уявляю собі, яким божком він почувався на цьому Олімпі». У залі, вдягнуті в уніформу продавщиці, кинулися до покупниць зі стандартним вигуком «Дозвольте вам допомогти», але, помітивши Олю, відразу до них збайдужили. «О, подруга, – протягнула Жанна, – бачу, тутешні дівчатка тебе не дуже люблять. Лебонь з кожною в нашого Ясика був роман, і кожна він запевняв у тому, що якби не божевільна дружина, ну і далі за сценарієм». Жанна говорила на повний голос. Вражена Ольга, намагаючись приховати раптовий рум'янець, поспішила до Вікторового кабінету, зайшла без стуку і від того зашарілася ще більше. Але Жанна рішуче штовхнула її в кімнату і зачинила за собою двері. Вороття не було, тож Олі довелося викручуватися. «Добрий день, Вікторе. Дарую, що без попередження». «Нічого, нічого, Олю». Віктор відклав у бік спортивний журнал. «О, ти не сама? Познайом мене, будь ласка, зі своєю червоною подругою». «А ми вже знайомі, хіба ти забув мене? А вже ж 10 років не бачилися». Жанна безцеремонно відштовхнула Олю і зручно вмостилася у фотелі напроти господаря кабінету. Сказати, що той був неприємно вражений, було б не зовсім точно. Олі здалося, що до подиву додалася огидна укупі з ненавистю та переляком. «Бачу, пізнав», – Жанна вишкірилась у хижій посмішці. «Приємно, приємно. Чомусь не чути радісних вигуків, а ти непогано виглядаєш. Соколику, ні в року». «Привіт, Жанно!» – ледь вичув із себе Стеценко. «Ось кого не очікував побачити, так це тебе. Чим завдячувати?» «Та прийшли з Олею дізнатися стосовно нашої частини крамниці». «Якої ще частини?» «Щось я не второпаю», – Віктор побурюковів. І Оля, вмить збагнувши, що грози не уникнути, відчайдушно спробувала цьому завадити. «Вітю, я казала, що Ясик продав тобі свою частину, але вона мені не вірить. Точніше, у мене є щодо цього деякі сумніви», – уточнила Жанна. «Щось дуже вчасно твій партнер вийшов з бізнесу. Ти не вважаєш, Вітюню? Настільки вчасно, що аж кортить запитати в тебе, чи не ти йому допоміг піти з цього життя». «Що ти верзеш, лахудро?» Від його крику Оля втягла голову в плечі. «Ти, ідіотка, хоч розумієш, що і кому кажеш? Ти, я бачу, так і залишився гівнюком, Вітюнчику». На Жанну цей длемент не справив ніякісінького враження. «Ми з Олею хочемо подивитися на договір куплі-продажу, який ви уклали з Ясиком. По-перше, особисто для мене залишається відкритим питання, чи існує цей договір взагалі.
Віктор висмикнув у неї з рота сигарету і істерично загасив її об стіл. «Не смій палити в моєму кабінеті. Я не переношу запаху сигаретного диму. Які ще подробиці, а, тварюко?» «Ну, сам поміркуй. Ти віддав людині гроші, а людина після цього зникла. Що більше він заводився, то більше вона утихомирювалась. Ти просто мусиш, як справжній друг, розповісти нам усе. Якого числа ти розрахувався з Ясиком? Скільки йому заплатив? Що він збирався робити з тими грошима? Погодься, коли припустити, що Ясик помер від раптової зупинки серця, то незрозуміло, куди поділися його бабки. Може, хтось їх поцупив? Може, він сам комусь віддав? А в того не стало духу розповісти про це невтішним удовам. Ніколи не любив тебе, і не даремно. Він підхопився з фотелі і загрозливо завис над Жанною. Я розплатився з Ярославом за тиждень до його смерті. Про все це складено відповідні папери. А куди він подів бабки, мене вже не цікавило. Казав, ніби збирається з приятелем розпочати якийсь прибутковий бізнес. Мовляв, бабла підніме намірено всього за півроку. Але ж ви обидві знали, з ким жили, і другого такого балаболі годі знайти. Може, брехав стосовно нового бізнесу, хто його зна? Все, я зараз зайнятий, за кілька хвилин ділова зустріч. Приходьте в понеділок зранку. Видно було, що ця поступка давалась йому нелегко. Скоріше за все, мене не буде, але примірник договору я залишу у головного менеджера. От і добре. Жанна підвелася і владно смикнула за собою Волю. У понеділок ми неодмінно будемо. Можеш підготуватися. Ну там квіти, шампанське, всяке таке. І, до речі, не треба так нервувати. Життя надто коротке, Вітюнчику. Нервів на все не вистачить, якщо себе не берегти. Стеценко, відчуваючи, що його мають за блазня, не знайшов нічого кращого, як вихлюпнути свою злість на Олю. А тобі, Ольго, все це ще кров'ю відхаркнеться. Понеділок я цій скандалістці тицьну під ніс угоду, вона обламається, але нашим нормальним стосункам кінець. Він несамовито грюкнув кулаком по столу. І фіг ти діждешся від мене якоїсь допомоги, забудь. Так що, дорогенька, ти багато втратила, коли вирішила під мене копати. Оля хотіла сказати щось на свій захист, якось виправдатись, чи принаймні заспокоїти Віктора, але Жанна вже витягла її з кабінету. На дворі Оля не витримала. Послухай, Жанна, чи не забагато ти на себе береш? Тягаєш мене за собою, мов цуценя на шворці, ставиш у незручне становище, примушуєш робити, як тобі заманеться. Вона зупинилась, перші руки в боки, намірюючись врешті з'ясувати стосунки, але Жанна продовжувала хутко крокувати в бік метро, тож Олі довелося наздоганяти партнерку. Навіщо ти погрожувала Віктору? Відразу настроїла людину проти нас, і нічого путящого ми не дізналися. Можна ж було по-доброму попросити. Він не відмовився б нам допомогти. Можливо, навіть щось порадив би. Олечко, льолечко, лялечко, а як добре ти знаєш Віктора? Жанна різко зупинилась. 5 років. Оля задирикувато струснула головою. Стільки, скільки Ясика. І за весь цей час? Ну, тоді все зрозуміло. А я знала Віктора ще за тих часів, коли він не косив під крутого бізнесу.
З якого це дива йому заминулося допомагати тобі грошима? Га? Мовчиш? Отож бо й воно. Оля підсвідомо відчувала, Жанна має рацію, тож не знайшла, що відповісти, і присоромлена попленталася за партнеркою до метро. «Ну що, де поговоримо? Зайдемо в кафе чи повернемось до тебе?» Жанна нібито і забула про недавню сутичку. «Краще до мене». Оля ладна була спокутувати свою провину не однією банкою варення, але Жанна, глянувши на годинник і на мить замислившись, рушила до Макдональдсу. «Давай тут, а потім вже вирішимо, куди далі, щоб даремно по місту не кружляти». Оля не взяла нічого, крім коктейлю, і, згадавши про фінансове становище нової подруги, похапливо вигукнула: «Я пригощаю». Жанна, не заперечуючи, вхопила подвійну порцію смаженої картоплі і, вмостившись за столиком, заходилася наминати. Дивуючись, як їй вдалося зберегти струнку фігуру, Оля потроху цмулила коктейль, чемно відводячи погляд від зголоднілої компаньйонки, а та, помітивши таку делікатність, усміхнулася. «Це тому, що я звикла наїдатися наперед, особливо, коли мене пригощають. Знаю, що це шкодить фігурі, але відколи мене полишив Ясик, я звикла економити на їжі і користуватися нагодою наїстися досхочу за чужий рахунок. Отакий він був, твій коханий чоловік. Запхав дружину з маленькою дитиною в готельку, спустив гроші, які отримав за мою квартиру, а потім несподівано покинув нас, подавши на розлучення». Жанна сумно зітхнула і відсунула тацю. «До речі, можу розповісти одну повчальну історію про нашого спільного знайомого Вітюню Стеценка». «Відчуваю, що буде цікаво». Оля трохи підлещувалась, радіючи, що конфлікт вичерпано. «Не знаю, де там Ясик його надибав. Здається, на Польщу разом моталися. Але відтоді, як вони злигалися, мого чоловіка наче підмінили. Наш Вітьок був тоді одружений з якоюсь забитою сільською дівчиною. У них навіть дитина народилася, але хлопчик захворів на поліоміеліт, почалися проблеми, і татусь дременув від сім'ї світ за очі». Жанна зловтішно всміхнулася, розуміючи, наскільки очевидна аналогія з учинком Ясика. Дружина насилу розшукала його, а Вітьок випер її за двері, пред'явивши довідку, ніби він офіційно безробітний, отже не може їй матеріально допомагати. «А ти кажеш, нормальна людина. Та якщо він власного сина не пожалів, то чого йому до тебе так сердечно ставитись?» «Я ж не знала. Пробач». Оля винувато закліпала очима. «Але я не про це хотіла тобі розповісти». Жанна нетерпляче відмахнулась. «І навіть не про те, як наш приятель кидав у шоптурах запакованих панночок, спочатку розводивши їх на палке кохання, а потім по приїзді виманюючи або просто крадучи всі їхні бабки. Я хотіла, щоб ти знала, чому ми з Ясиком розлучились. Я Віктора ненавиджу донестями, ненавиджу за те, що мій чоловік колись розповів, хто саме наштовхнув його на думку про розлучення. Стеценко переконав, що, позбавившись баласту, наш нарцис легко влаштує своє життя, спритно заскочивши на шию якійсь запакованій курві зі зв'язками». Запала мовчанка, і Оля теж несподівано відчула гостру антипатію до Віктора. «Отак-то, лялю». Жанна пішла на нову порцію картоплі, а повернувшись, повела далі.
Оля з дитячою надією поглянула на подругу. «Лялю, в їхній шарашкіній конторі є, крім охорони, чоловіків від 30 до 50». Жена несподівано пожвавішила. «Якийсь бухгалтер чи менеджер. Краще за все, щоб цей хлопець не мав особливих симпатій до Віктора. Я не знаю, яких вони були між собою в стосунках. Олі хотілося чимось допомогти, і вона заходилася гарячково згадувати. Головним бухгалтером у них жінка, знайома Віктора. А ось другий бухгалтер і головний менеджер – чоловіки. Бухгалтер років під 45, а Сергій за 30. А як довго вони працюють у цьому Олімпі? Леонід Романович давно, а Сергій прийшов десь рік тому. Вона не могла второпити, звідки ця несподівана цікавість. Ось він нам, напевно, і підійде. А тепер швиденько пригадаю, моя кізонько, з ким Ясик приятелював, окрім Віктора? До нас іноді заходив Славик. Взагалі Ясик не водив друзів додому і не розповідав мені про них. Декого я знав хіба ще заочно по телефону. «Не густо», – розчаровано зітхнула компаньонка. «Я починаю думати, що ти мені все так же і не потрібна». «Не хвилюйся, жартую, у тебе є координати цього Славика?» «Є телефон, а якщо пошукати, то й адресу можу знайти». «Телефону вистачить». Задумливо протягнула Жанна. «Подзвони йому і домовся про зустріч. Не кажи, з ким приїдеш, скажи, що з подругою, і все. Щось я ще хотіла. А, непогано було б з'їздити на дачу, сьогодні якраз гарний день. Сусіди, напевно, копирсаються на своїх городах, тож буде нагода їх розпитати. Глянемо будинок. Ти взагалі туди часто навідувалася після його смерті?» «Жодного разу не була. Ясик мене рідко брав з собою на дачу». Якось поспішно відповіла Ольга і несподівано відверто додала. «А я й сама ненавиділа цей клаптик землі за те, що він так часто відбирав у мене чоловіка». «І що ти там сподіваєшся знайти?» «Його вздовж і впоперек обнишпорив слідчий, та й узимку, певно, там волоцюги лазили. І нащо тобі спілкуватися з сусідами?» «Непогано було подивитися на дядька, що знайшов тіло нашого благовірного. А сусіди...» Вона добула сумочки дзеркальце і заходилася підправляти макіяж. «Усі ті люди, як то кажуть, наші фігуранти, тому варто принаймні глянути на них. Необхідно з'ясувати, хто того дня приїздив до Ясика. А звідки ти взяла, що на дачі з ним хтось був?» Щиро здивувалася Оля. «Ясик за тим і їздив туди так часто, щоб відпочити від людей, зібратися на самоті з думками. Навряд чи він потягнув би за собою ще когось». «Не збагну, Лялю, ти дурна чи прикидаєшся? Ще за моїх часів Ясик використовував дачу для зустрічей з коханками та гулянок зі своїми приятелями. Подечому наш спільний чоловік був консерватором». Жанна всміхнулася, проте з відчутною гіркотою. «Гадаю, що він не зрадив своїх звичок і до останнього так само возив на дачу жінок і влаштовував п'янки». «Навіщо ти мені це кажеш?» Волі чи від хвилювання, чи від образи затремтіли губи. «Хочеш довести, що Ясик і мене зраджував? Натякнути, що згодом він і мене покинув би, як і тебе? Ай, припинити істерику!» Жанна роздратовано сховала помаду і дзеркальце. «Ти вважаєш, що я вірно кохала цього покидька останні 10 років? Я ревнувала до того.
Але не втирай мені, що той бабі сидів на дачі сльотавого жовтневого дня лише через любов до природи. З ним хтось був, я в цьому переконана, і я це доведу. Жовтень був доволі теплий, хволо відгукнулася Оля. Як ти вже так хочеш поговорити з сусідами, то може краще спершу звернутися до Ілони? Вона теж була того дня на дачі. Мабуть, легко погодилася Жанна. Ти маєш рацію, лялю. Якщо Ілона зараз удома, то гайнемо до неї. Ось картка. Іди зателефонуй. До речі, ляля – це від Олени, а мене звуть Ольгою. Ляля пасує тобі якнайкраще, тому вибач. Партнерка кепкуючи всміхнулась. Навряд чи мені вдасться сприймати тебе інакше. Яка з тебе Ольга? Ти ж ляля. Лялька викопана. Не знайшовши дотепної відповіді, Оля попрямувала до автомата. Ілона Віталіївна була вдома і охоче погодилася з ними зустрітись, гостинно запросивши до себе. За 40 хвилин дівчата вже сиділи в її великій кухні, пили коньяк та розігрували прелюдію до серйозної розмови, обговорюючи погоду і згадуючи минуле. Господиня, не виявляючи подиву, вела ритуальну світську бесіду так природно, ніби обидві дружини її небожа навідувалися до неї разом щовечір. «Жаночко, як приємно тебе бачити! Як там Микитка? Певно, вже зовсім великий. Я його востаннє бачила років з 10 тому, та він для мене і залишився 5-річним хлопчиком». Ілона Віталіївна розчулено вигнула ідеальної форми брови. «Ви же мені, можна сказати, онук. Я завжди мала Ясика за сина. А після смерті Діми я взагалі Микитку часто згадую. Пам'ятаю, бавили його в дитинстві. Він був такий кумедний». Запала незручна тиша. Діма, син Ілони Віталіївни, загинув 7 років тому в автомобільній катастрофі, і дівчата знітилися перед безмежним горем матері, яка втратила єдину дитину. Ілона Віталіївна, як тактовна господиня, першою порушила мовчання. «Годі просумне дівчатка. Вона долила усім коньяку. І Ясика, і мого Діму вже не повернути. А нам з вами ще жити. Час лікує, як це не банально. Але ви, напевно, приїхали у справах. Навряд чи просто провідати. Ви не помилились, Ілона. Жанна вперше при Олі виявляла до когось повагу, але це не дивувало. Ілону Віталіївну шанували всі, кого Ольга знала. Когось дратували її манірність, інколи зрозумілість або звичка у такому віці вдягатися за останньою модою. Але Ярославова тітка вміла примусити навколишніх виструнчуватись у її присутності. «Не буду довго ходити кругом та навколо», – Жанна відірвала Олю від роздумів. «Ми знаємо, що в Ясика перед загибелю були великі гроші, і нам хотілося б їх розшукати. Крім того, цілком вірогідно, що Ясика вбили, а обставини його смерті нам теж не байдужі. Олі, як його люблячій дружині, мені, як матері його дитини. От ми і затіяли таке собі невеличке розслідування. Пограємо трохи детективів. Раптом щось вийде. Ви нам допоможете?» «Але я нічого не знаю», – сплеснула руками господиня. «Давайте спочатку. Опишіть якомога детальніше день його смерті». «Добре. Від початку. Ілона мала медичну освіту і з десяток латинських